В Чернівецькій області відбувся регіональний відбірковий тур міжнародного конкурсу дитячої та юнацької творчості «Блакитна хвиля», який в червні відбувається на Одещині. Відбірковий конкурс мав назву «Зимові візерунки», і в ньому взяли також участь представники Івано-Франківщини, а саме учні зразкової вокальної студії «Ліра» Калицького палацу культури «Мінерал». Про успіхи наших краян докладніше у сюжеті. Конкурс «Зимові візерунки» відбувався в туристично-відпочинковому комплексі в Новоселицькому районі Чернівецької області. І хоча погода не вимальовувала морозяні зимові малюночки на вікнах, та яскравих барв у спогадах учасників фестивалю не бракуватиме. Адже окрім конкурсу, діти мали можливість подружитися, активно відпочити, помилуватися природою, навіть побувати в міні-зоопарку. Та це все в другий відпочинковий день. Перший головним було пісенне змагання. І тут юні калушани проявили себе дуже добре. Адже журі під головуванням заслуженого артиста України Володимира Лубарака відзначили їх виступи, і всі четверо представників нашої області отримали запрошення до участі в міжнародному фестивалі «Блакитна хвиля» в Одесі. Що ж до відзнак на відбірковому турі, то в середній віковій категорії другу премію завоювала Вікторія Гринів, у молодшій – Софія Бабій. Окрім другого місця, Софійка отримала також титул «Міс Загадковість», адже взяла участь в конкурсі «Зимова красуня». Андрій Гринишин став володарем титулу «Містер фестивалю» та завоював першу премію у вокальному конкурсі, отримавши безкоштовну путівку на фестиваль «Блакитна хвиля». А головну відзнаку конкурсу «Гран-прі» отримала Владислава Кулик. Вітаємо юних артистів та їх наставницю, нашу колегу, керівника зразкової вокальної студії «Ліра» Калузького палацу культури «Мінерал» Оксану Лісовську, яка, до речі, теж отримала заслужену нагороду – диплом за розвиток фестивального руху.